Чергові кадрові зміни. Ірину Ястремську призначили виконувачем обов'язків начальника міського управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів. За попередньою інформацією, колишнього керівника Олексія Козлова звільнили ще у вересні. Тоді ж, за інформацією інтернет-видань, неофіційно призначили на цю посаду Ястремську. Лише через місяць мерія оприлюднила відповідне розпорядження щодо нового керівництва управління торгівлі. Зазначу, раніше Ірина очолювала державну податкову інспекцію у Приморському районі Одеси.